З одним умивальником, вбиральною на вулиці, у приміщенні, яке не ремонтували десятиліттями, працюють у сарнах лікарі швидкої допомоги. На капітальний ремонт немає грошей, а переселити медзаклад в інше приміщення не бажають районні чиновники. Про жахи екстреної допомоги. Наступний сюжет. Швидка допомога, сарни. Усе по-домашньому. Маленька кімнатка, тахта з покривалом – це диспетчерська та маніпуляційна станція швидкої допомоги, які обслуговують 100-тисячний район. Багатодітні сім'ї, хворі, літні люди та бурштинокопачі після постійних розбірок. Всі вони під їхньою опікою. В екстрених медиків екстремальні умови праці. Це в закордонних фільмах та в обласних закладах – гардеробні, душові, кімнати відпочинку. Тут одне приміщення з ліжками – і для жінок, і для чоловіків. Вішалка у коридорі та один єдиний умивальник при вході з холодною водою. На гнилій підлозі лінолеум, який розлазиться. Тут ремонти не робилися, такі капітальні ремонти, ну років 40, мабуть, точно не робилися. А це схоже на тюремну камеру для відвідувань. Кімната відпочинку водіїв і заодно їдальня. Скромно, без шику, але водії не скаржаться. В них інша мрія – гараж. Хоча б один на всі 5 машин. Але щоб з ямою. За свої гроші деколи робить. Не яма, нічого, їдеш. Ну я за свої платив, я не знаю, хто там платив благодійно. Буває, що ями нема, треба там 5 минут на ями. Їдеш, шукаєш яму, просиш когось там фірми. То їдеш до авто в автопарк. Михайло Іванович на швидкій 30 років. І всі 30 ось у цих кріслах. Прямо у коридорі. Кіно та актовий зал. Тут також влаштовують наради. Коридор прикрашає телевізор. Він, окрім холодильника, який придбала профспілка, найновіша техніка на станції. Ще там є машини. Не старі, 2013 року. Щоправда, всі ці 4 Peugeot уже не здатні їздити селами. Справляється тільки «Газель». Але з нею теж біда. Тут немає вже сіла батарея в дефібриляторі, немає дихального обладнання, немає дефібрилятора, немає кардіомонітора, кардіографа, є тільки імобілізаційне обладнання, ноші. Станція – підрозділ Рівненського обласного центру екстреної допомоги. Побачивши нас, емоції не приховують. Кажуть, закидали листами районну владу в сарнах. Просили передати 12 порожніх кабінетів в міській лікарні. Тобто я хочу, щоб переселили в інше приміщення. Це називається авантюрне бажання. Телефонуємо голові Сарницької райради. Про проблему знає, але каже, до нього давно ніхто з проханнями не звертався. Останнім часом якби якихось звернень не було. Давайте можемо повернутися, якщо до вас хтось звертався, без питань. У центрі екстреної допомоги запевняють, переїзд в нове приміщення – єдиний вихід. Адже у старому, як не ремонтуй, про навіть елементарні санітарні норми і говорити не доводиться. Ліна Зеленська, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер».